Знамено синьо-жовтий символ 23 серпня відзначаємо День державного прапора України. Цьогоріч із нагоди свята він здійснив політ над Хмельницьким. А напередодні прапор нашого міста побував на вершині семитисячника. Зійняла його на піку Авіцени. Що в Центральній Азії хмельничанка, альпіністка Ольга Шафінська, з якими труднощами зіштовхнулася експедиція та що надихнуло нашу землячку на сходження. Про це не тільки ми будемо говорити далі у рамках програми Віч. Навіть то, шановні глядачі, пані Ольго, ми вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня, е, пані Ольгу, насправді спершу для того, щоб піднятися на гору, в даному випадку навіть ту, яку має понад 7 тисяч метрів, потрібно не тільки, певно, що морально налаштуватися, як бути готовою фізично. Тож цікаво дізнатися, я знаю, що у вас був вже гірський досвід. Яким був цей шлях до сходження на е, вершину Авісани? Розкажіть, будь ласка. Ну, все починалося, звісно, з українських Карпат. Ось це е, сходження і на наші двохтисячники. Це у нас найвища, найвищий хребет, це Чорногірський хребет українських Карпат, і там знаходяться з е, десяток вершин, які мають висоту понад 2000 метрів. Це і Говерла, і, наприклад, Петрос той самий. ось. Ну і звісно, все починалося зі сходження на ці гори. Але потім, ну, перебуваючи на висоті, хочеться все вище і вище. А ти розумієш, що якщо вище складніше, це буде ну, не тільки по висоті, а саме сходження буде в ваші технічному плані. Ось. Ну і звісно. Коли мені захотілося після наших Карпат піднятися на якусь вищу вершину, я для себе обрала казбек і підйом саме зі сторони Грузії. Це вершина висотою 5304 метра. Технічно, вона ну, значно складніша за той самий Петрос чи Гуверлу. Хоча. Ну, скажімо, в найнижчих висотах ну, складність така сама, але це через, через те, що це пов'язано все-таки ну, відноситься до висотного схоження, так, тому що все-таки це п'ятитисячник є складнощі з акліматизацією. Тобто та сама гірська хвороба вже на висоті з трьох тисяч метрів вона починається. Тому тут треба бути готовим, як і в плані фізичної витривалості, емоційної стійкості. Але все було гаразд, я була. Задоволена тією поїздкою, вона відбулася якась рівно два роки тому. Ось. І після того я вже думала, все, це вже моє, вона починає потрошки затягувати. Я думаю, що це, ну, скажімо так, перша така сходинка була до висотного альпінізму. І я почала собі вже шукати якісь там сусідні вершини. Звісно, ті плани, які в мене були на Альпи в минулому році, через. Карантин, вони всі відмінилися, тому я цей рік присвятила скелазним маршрутом. Тобто, я виїжджала на скелі, займалася скелазінням, тому що під час висотних сходжень. Є скельні маршрути, відповідно, треба ну, вміти їх, скажімо так, проходити. Ось і проходити безпечно, якісно і швидко. В кінці минулого року, якось так раптово, я не знаю, навіть не пам'ятаю, як оця вершина сімитисячник. Мене покликала. І я радо прийняла запрошення свого знайомого, з яким якраз я, в мене було сходження на казбек і. Приєдналися до цієї експедиції. Ось по сходженню на цей сімитисячник. Ви були єдиною хмельничанкою і представником з Хмельницької з області, які були в когорті цієї, експедиції, правда? Так, так. Взагалі, всі мої, ну скажімо, подібні подорожі вони так відбуваються, що з Хмельницького тільки я ось зазвичай це, напарниками є альпініст альпіністи, може бути з інших країн. В, значить, в, цій, в цій експедиції у нас було семеро чоловік, був наш інструктор, організатор, і ще ще староучасників: троє дівчат і троє хлопців. Це був Київ, Дніпро, Львів, ось такі міста. Ну і Хмельницький, звісно, усі дійшли до вершини, тобто на етапі хтось не передумав, десь не зупинився на пере на певні скажімо, на певному етапі, тобто ми там вже було поетапне сходження. Так, так, п'ять тисяч так далі. Чи усі дісталися? Так, вершину дісталися всі, не всі одночасно, всі по черзі, з відстаню в кілька годин, але ну це такі всі дійшли. Хоча ми дуже переживали з самого початку, тому що ми знали, що статистика сходження на цей пік складає тільки 10% від загальної кількості тих, хто приїжджає на сходження, і ми думали раз на сім чоловік. То ж, це має зайти, певно, тільки наш інструктор, а ми всі ні. Але так склалося, що наша група зайшла вся, а кілька груп, які були або перед нами або після нас, не зайшли, наприклад, в повному складі. На жаль, є і сумна статистика. Ви дізналися під час сходження на цю вершину про те, що напередодні саме в старті сезону загинув альпініст саме з Польщі. А ви відчули на собі ще й симптоми гірської хвороби? Попри усе, тому що дійсно висота дуже велика. Це все вас, попри все, не зупинило. І вас, і решта шість представників експедиції, тобто настільки було того бажання? Так, ну, перед тим як. Для себе да, приймати згоду брати участь в такій експедиції, звісно, враховуються всі ризики, збирається максимальна інформація, чи, е, читається і проводиться розбор всіх нещасних випадків, які були пов'язані з цією вершиною, плюс е, якісь аналогічні для того, щоб зробити якісь висновки, там провести якусь роботу над помилками, які були допущені серед інших альпіністів. Е, але ну, звісно, є мета. І ти розумієш, що на шляху до цієї мети можуть бути і певні втрати, але, ну, скажімо так, мислення і світосприйняття там змінюється, і воно не таке, як в буденному житті. Ти сприймаєш щось набагато е, жорсткіше, спокійніше, ну, деколи, може, навіть і цинічніше, тому що треба бути, ну, скажімо там. Емоційно сильним і стійким не дозволяти певних якихось емоцій, тому що на певних етапах може бути і падіння там настрою, починатися якась депресія, якісь сумніви. А чи варто, коли, наприклад, ти очікуєш одного, а воно, наприклад, набагато там складніше, і починаєш сумніватися? А чи потрібно, чи не потрібно, а чи варто так ризикувати, можливо, вернутися, коли інші альпініст з інших груп вертається з 4 тисяч назад, з 5 тисяч назад. Комусь не дає погода піднятися. Це був розпал сезону, півсезону пройшло, і, і, за нашими даними, лише три чоловіка змогли попасти на вершину. І вже от був смертельний випадок альпініста з Польщі, плюс вже е, були травми інших альпіністів, які попадали в тріщину, і були перелами рук ніг. І через несприятливі погодні умови було обмороження так само. І ну, дивлячись на це, звісно, ми е, ну частково коригували свій план акліматизації, да свій план там сходження для того, щоб ми попали все таки в вікно погод, і наше сходження і штурм вершини був успішним. Тому ми навіть скоротили свою програму на 4 дні. Адже якби ми ну, довше побули на нижніх таборах, а довше треба було побути для того, щоб організм краще звикнув до погодних умов і не було так фізично тяжко ну, підлаштовуватися да, під такий клімат. Нам довелося на рідні скоротити значит, наше сходження. А це практично в два рази, і це дуже серйозний ризик, тому що на певних висотах. Можна було півгрупи, ну, скажімо, втратити в плані тому, що вони змушені спускатися на нижні табори через те, що занадто швидко був підйом. Але ми бачили, що якщо ми не її не скоротимо, ми в погодне вікно не попадаємо на вершину. Тому ми ризикнули. Ну і через те, ну, частині експедиції, звичайно, було фізично ну, складно. Ну, і умови погодні все ж таки були складні. Якщо слідкувати за вашими так, дописами, так. то там було і до плюс 40 градусів, тобто і був е, мороз вночі. Uh -huh. Наскільки от такий був контраст? Насправді, от, наприклад, най ну, для мене так, складніше місце це був перехід між табором на висоті 4,400 і 5,300 через коворідку, через дуже винно небезпечне місце, і там місце льодопаду. Це був найдовший перехід, треба було йти в зв'язках, а ми ж всі з рюкзаками своїми йдемо, то температура там була мінусова. Але через те, що був штиль, абсолютно сонячна погода, білий сніг утворюється ліза, така оптична, і через це температура піднімається до 40 градусів. Тобто, якби в цей момент раптом, наприклад, стало темно, да, бо сонце сховалося, було б мінус 10 би точно. Але через таку, ну скажімо, таку природу, такий природний фактор, ну, спека була неможливо, а ну, ти одягнений як під мінусову температуру. Ну і в тому одязі ти, ну наче варишся. Мало того, що важко йти фізично, то ще й ти перегріваєшся на сонці, очі печуть від цього надмірного світла, хоча й окуляри високого ступеня захисту, і шкіра дуже сильно засмагає. Ну то що навіть засмагає, вона просто згорає. Якщо подивитися, от на мене зараз і на мої фотографії через день після сходження. Мене просто там не впізнають, що це я. Ну ви геть встигали і фільмувати щось знімати, фотографувати, так, наскільки мені відомо, тому що є світлини. Так, так. Е, ну, Звісно, самого матеріалу такого небагато, адже е, зв'язку там немає. Е, і е, сам брати ну, сам телефон теж немає, а пауербанк нести це величезна розкіш. Це дуже. Ну, тобто, вага, так вона там кожен грам на так. вагу золота, скажімо так, так. Так, що? так. Тому відповідно деколи просто включався телефон, де можна було штрафувати, але ти його ховаєш далеко глибоко, тому що мороз він замерзає, там виходить там з ладу, і чесно кажучи, навіть дістати телефон і сфотографувати це теж надзусилля. Тому в деяких моментах ти за нього забуваєш, ти тільки думаєш дойти, не впасти, не травмуватися, не загубитися, зорієнтуватися і тому подібне. Тим більше руки зайняті, тут або трекінгові палки, або льодоруб в руках, плюс треба бути завжди готовим, наприклад, якщо йде зрив там в тріщину, і самому закріпитися, і, наприклад, напарника ну, встигнути скажімо, закріпити да, там, встановити станцію, поставити поліспас для того, щоб його можна було витягнути з тріщини. Тому якесь е, да, фільмування, скажімо так, відходить е, трохи на задній план. І єдине, коли це можна було зробити, це коли в нас були автоматизаційні виходи з невеличким рюкзаком. Ну, коли ти теж з рюкзаком там, під 25 кілограм чи 20, і на тобі взуття 2,5 кілограма е, страхова система висить з карабіном, з пристроєм, льодобур, льодоруб, е, е, жумар. ну... Там не до фотографій, скажімо так. Просто дивишся, запам'ятовуєш, насолоджуєшся і все. Ну, я знаю, це була у вас така відпустка від основної, скажімо так, роботи так. Ви у відпустку. Вирішили поїхати у гори, здійснити таке все ж таки для більшості це екстремальне сходження для людей. Чи завжди у вас настільки такі насичені відпустки? До речі, ви в дописі написали, що це та відпустка, після якої знову ж таки потрібно відпочивати? Чи не завжди гори є такі для вас таким відпочинком? Ну, стосовно, наприклад, цієї експедиції, дійсно взяти літом відпустку на це на три тижні. Аж це проблематично, тим більше ці три тижні побути, коли тут літ, літо, а ти їдеш і ти перебуваєш в погодних умовах зими і ще й такої суворої зими, то це, звісно, ну, з одного боку, трохи шкода цих теплих днів, але сходження на такі високі гори вони можуть бути тільки влітку. Тобто, на жаль, це тільки літній період часу через те, що ми набагато скоріше справилися, ніж ми планували. То в мене ще був тиждень відпочити. Відпочити я встигла, встигла привести в порядок себе, своє обличчя, свій зовнішній вигляд, відіспатися, від'їстися, насолодитися комфортом. Тобто на роботу я вже вийшла вповнена сил і енергії працювати. А стосовно екстремальних відпусток, ну, да, таке, скажімо, буденне життя, хочеться трошки розбавити якимись таким, цікавинками. такими. Ну, Тобто, це може бути там сплави, стрибки з парашутом, польоти на повітряній кулі, те саме скелезіння, якісь довготривалі походи. Ось, ну, Переважно таке. А і ще є... Е, е, Спелеологія теж mm -hmm. один такий напрямок, який я... Так, частково займаюся. Ось це все якось поєднується, щось нове завжди шукається, якісь там нові емоції, хочеться отримати новий досвід. То я думаю, що все-таки це пов'язано з тим, що хочеться е, отримати не тільки там нові враження, так, а все-таки е, нові досвід вивчити щось цікаве для себе, познайомитися з новими людьми, отримати нові якісь враження, скажімо так. То тому, звісно, відпустка вся збирається, збираються кошти на такі подорожі, і от вони потім реалізовуються. Хочу ще вас процитувати, ви сказали про те, точніше, навіть написали, що від експедиції і сходженням на вершину Авіцене ви отримали навіть більше, ніж сподівалися. Я завжди готувала, скажімо, готувалася до найгіршого, ось, але сподівалася на краще, як то кажуть. І кращого було дуже багато. По-перше, мене вразила сама ця гірська система. Поміру е, вона діло дивитися фотографії, там переглядати якісь документальні фільми, а інша справа це просто знаходити всі ці такі бомбезні енергетиці гір. Вони дуже позитивні. Ну тобто, саме от помір, от мені здався дуже позитивним. Він якийсь такий легкий, Він е, ну, от не тисне, тому що бувають гори, що дуже потужні, ну, потужні. Вони якось так тиснуть, і в них важко от, хочеться ну, наче втікти звідти. Тут, ну, скажімо, така, дуже така комфортна атмосфера. Я до гір приглядалася, вони до мене приглядалися. То я, по-перше, була вражена цими краєвидами, цими кольорами, які були, там, де ще снігу не було. По-друге, я думала, що ну, штурм самої вершини він тривав 15 годин. Безперервно, тобто, з, з турмового табору на висоті 6100. О другій годині ночі ми стартували і через 10 годин я дійшла до вершини. Ну, Це, звісно, безперервного нічного і ранішнього походу. Десь на 11-ї години дня ми вийшли на вершину, і ще годин 5-6 ми спускалися назад ну, в табір. Тобто, Я думала, ну як це так, після 4 днів безперервного переходу з табору на 6, на 3, 600, потім зразу 4, 400, наступний день 5, 300, потім 6, 100, це 4 дня попідряд з, важ... з важкими рюкзаками, без відпочинку, ми приходимо на 6, 100 після обіду, Відпочиваємо, не можемо заснути, і о дванадцять ми встаємо, збираємося, у другій ночі ми виходимо і 15 годин ти в дорозі. І я думала, як це я так маю ці 15 годин витримати, ну, прожити. Це ж це ж багато, два робочі дня, скажімо так. так. І це ж не сидіти дасть там собі там, по клавіатурі пальчиком на да, там натискати. А це кожен, кожен крок, кожен подих це. Ну, зусилля. Скажімо, зусилля волі, і це на межі людських можливостей йде. Е, і мені я не знаю, я якось так влилася в цей процес, я отримала враження, я на вершину вийшла не так, що там з останніх сил я там вже ту вершину не хочу, і вона там вже мені не мила. Ні, я на неї вийшла от, от, сповнена сил, як то не дивно, так? позитивних емоцій. Ми на ній там сміялися, раділи, внімалися як діти, знімали відео, робили фото, їли і годину там побули. і насолодилися всіма цими краєвидами поки було поки була хороша погода. Тому що ми почали спускатися, і вже ті, хто піднімався після нас. Вони вже в сонце не попали, хмари піднялися вище, і вони були в тумані. Тобто, вони були на вершині, але краєвидів вони тих, які бачили ми, вони вже не побачили. І добре, що ми так швиденько намагалися на неї піднятися і все-таки там встигнути побачити ту ці красу. гори, так, ту красу, і тому що, як ти, коли ти виходиш і не бачиш краєвидів, ти наче не розумієш, куди ти піднімаєшся. Да? Ти усвідомлюєш, що от є вершина, є хрест, є якась відмітка, але ж. Хочеш подивитися на краєвиди 7 тисяч метрів, майже висота польоту Боїнга на це все. І я була в захваті від легкого, скажімо, штурму і від краєвидів? Ну і ще такий позитивний момент є: це знайомство з новими людьми. Звісно, от вони, от вони дійсно надихають, і ти розумієш різницю, коли ти йдеш сам, а коли ти йдеш з якимось надійним хорошим напарником. Я знаю, що ви із собою взяли прапор Хмельницького. Ми так. на початку програми зокрема про це говорили. Зокрема, і традиція в подорожуючих в альпіністів. Також це крім того, що його взяти, фотографуватися, mm -hmm. показати, що от ми саме з цього міста, з області, з країни побували mm -hmm. на цій чи іншій вершині. Так співпало, що в середньому ми маємо і день альпінізму, день державного прапора України. Ну, як mm -hmm. на мене дати, якраз воно пропадає, і символічні. Які ті були вражені, коли ви дійсно здійняли прапор, прапор нашого міста на висоті 7 тисяч метрів. Е, ну, по перше, хотіла сказати, що е, перша моя висота, е, ну, нова висота да, для мене після Казбеку, це був пік Юхіна, акліматизаційний вихід на нього, який ми здійснили десь через днів 7-10 після приїзду. Е, я на ньому підняла державний прапор, як, скажімо так, відзнаку те, що це була нова для мене висота. Ось а вже на вершину мені хотілося от чомусь в мене така була ідея: взяти прапор міста. Я звернулася до міського голови з такою пропозицією, адже прапора не було його треба було виготовити. для мене виготовили цей прапор. Дали мені його, скажімо так, побажало всього найкращого, щоб задумка вийшла, і я дуже задоволена, що вона вийшла через те, що наскільки я знаю, з хмельничан ніхто не піднімався на цю вершину. Ну, можливо, хтось і піднімався в всякому разі на теренах інтернету, я шукала цю інформацію, я її не знайшла, і тому мені хотілося, скажімо так, закріпити, що ось місто Хмельницький. Є на вершині ось така, скажімо, відзнака, так? Тому що все-таки це не просто е, ну, там українські Карпати, да? де там з Хмельницького можуть підніматися багато альпіністів, а це вершина, на яку з'їжджаються альпіністи зі всього світу, яких ми там зустрічали. Там е, було чехів багато, е, французів, німців, іспанців, італійців, зі штатів були альпіністи з Південної Кореї. Е, ну і тут. Місто Хмельницьке здалеку зразу видно, і коли були українські експедиції, вони бачили: о, Хмельницький. цікаво. Подальше доля цього прапора. Прапор вернувся е, до е, міського голови для того, щоб його далі можна було передавати на якісь такі, скажімо там, знакові події, і щоб він десь майорів ще в якихось цікавих місцях, я так думаю. Пані Ольго, на завершення програми цікавий дуже такий момент. Якщо зважаючи на те, що ви здійнялися, піднялися на вершину авіцени, mm -hmm. яка входить в топ 5 гір семитисячниць, то ви ну фактично наблизилися на крок до отримання такого титулу як сніжний барс, чи ви маєте намір продовжувати сходження на інші чотири гори, які є в цьому списку, і саме здобути ще й таке визнання? Ну, так, Таке, скажімо так, неофіційне визнання, як Сніжний Барс в альпінізмі, дійсно є, це сходження на 5 вершин висотою більше 7 тисяч. Ось коли я планувала собі цю вершину, я читала про е... інші вершини категорії їхньої там складності. В принципі, я поки що собі це за мету не ставила, але мені було б це цікаво. І в першу чергу для того, щоб, скажімо так, здійснити програму Сніжний бар, це має бути не тільки фізична підготовка вищого рівня, це безумовно. Це має бути група серйозних напарників і підтримки, які йдуть туди, тому що я кажу, в рів... вищий рівень складності. Але все-таки на першому місці це фінансове забезпечення, тому що всі такі поїздки вони дуже дороговартісні. Відповідно, для того, щоб сформувати там відпустку і раз в рік поїхати і здійснити таке сходження, то цей рік-два треба збирати кошти саме тільки на це сходження, і плюс це додаткове спорядження і одяг, що підходить на 5 тисяч, на 7 тисяч не підходить. Що підійшло на 7 тисяч і хочеться в планах вийти на 8 тисяч. Це теж треба вже додаткові витрати, тому що треба докуповувати і обладнання, і спорядження, і одяг. Але, попри це, чи можна розраховувати, що наступна чергова ваша відпустка буде також екстремальною? Думаю, що так. Ось на найближчі роки хочеться попробувати 8 тисяч, але перед цим все-таки попасти в Альпи, тому що все таки місце, де зароджувався альпінізм. От, хочеться якось знаєте, там доторкнутися, скажімо так, до тих вершин, піднятися там, тому що Альпи зовсім інші за свою енергетику, теж гірська система. І от хотілося би її відчути і спробувати свої сили там. Дуже дякуємо і бажаємо, щоб ваша мрія мрії здійснились. Дякую. Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в рамках програми Вічна віч сьогодні ми спілкувалися із Ольгою Шафінською, альпіністкою, яка здійняла прапор Хмельницького на висоті понад 7 тисяч метрів. Дякуємо, що дивилися. Приділяйте увагу важливим темам і нехай щастить і усіх зі святами.